Китюга? Китюшко, Китюшка. От люди добрі, ніколи, щоб ви знали, колорічок не купляйте хату. Не залюбі дінюшку, бо вам вилізе та дінюшка боком. Тільки, кажу, рибки не хватає. Так. Кажан майже готовий. Так що, не купуйте колорічки, якщо бачите там мокре. Ну, візді, звісно, буде мокре. Вона кицюха буде тільки сухенька. Кицюха, кицюха. От так. І ще буду два рази пробувати вашу хату. Так. Тут пол зривався, як було, як вони ті шпали, шпали, пустота була, все ми засипали, чим могли, кирпичом і так остальне, там заливали бетоном, і тут отака у нас фігня малята. Так. Де ми постелили? Все зробили, пождали, поки висохло, зробили ремонт, постелили цю фігню, потім у нас тут треба вибрати ще лінолеум, як бачите, по бокам воно мокре, мокре. Ну і шкаф. Це вже капець. Шкафові буде. Ну і тут по вуглам. Візде. Так і живе. Кому що? Кому війна? Кому мідні труби? Кому вода? Я ж кажу, не вистачає тільки рибки. І так оце ми мучаємося вже треті сутки, майже треті сутки. Тому що почались дощі. Ну, що ти зробиш? Нічого ти не зробиш.